російські танки гуркочуть поблизу українського кордону. Росія розпочала масштабні військові навчання на Ростовщині, в окупованому Криму та на Кавказі. Сполучені Штати вважають, що Росія виношує плани масштабного вторгнення в Україну. Гатять із танків, долають смугу перешкод, відпрацьовують оперативне перекидання війська. У південному окрузі Росії, що межує з Україною, почалися масштабні навчання. Вишколи вже йдуть на 30 полігонах. За офіційними даними російського Міноборони, залучили понад 10 тисяч солдатів. Росія також влаштовує спільні з Білоруссю навчання біля нашого північного кордону. Американська розвідка має дані, що Москва готується до вторгнення в Україну. Аби виправдати його, Росія може вдатися до провокації. Сьогодні усі центральні російські канали розповідали, буцімто українські спецслужби намагалися влаштувати в Росії серію вибухів. ФСБ предотвратило теракт, который готовили в Росії українські силовики. Українськими диверсантами називають двох хлопців. Завченими фразами вони розповідають, як фільмували російські мости та дороги і везли через кордон вибухівку. Як саме їх змусили давати свідчення проти себе, ФСБівці не поточнюють. На території Російської Федерації вибрав місце, зробив схрон, заложив туди два самодільні взривних устройства. Москва заявила, стурбована своєю безпекою. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров закликав не давати Україні надій на вступ до НАТО. Росія не хоче миритися з тим, щоб сили Альянсу були розташовані поблизу її кордону. Наміри України й Грузії стати членами НАТО він назвав «грою з вогнем». Так Лавров заявив на зустрічі ОБСЄ в Стокгольмі. Там він провів перемови з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, який застеріг Росію від вторгнення до України. Ми глибоко стурбовані планами Росії щодо відновлення агресії проти України. Це занепокоєння поділяють у Європі. Я скажу чітко і відверто, якщо Росія продовжуватиме конфронтацію, це матиме серйозні наслідки. Перед перемовами з Лавровим Ентоні Блінкен зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Ми закликаємо наших партнерів підготувати пакет для стримування Росії, щоб президент Путін подумав двічі, перш ніж застосувати військову силу. Блінкен запевнив Україну в непохитній підтримці США. Відмовитися від агресивних планів Росію закликав генсек НАТО. За словами Єнса Столтенберга, за вияв будь-якої агресії проти України Росія заплатить високу ціну, зокрема й через санкції. Необхідність розширення фінансових обмежень на тлі ескалації очільник МЗС України вже обговорив з головою європейської дипломатії Жозепом Борелем. Володимир Чекурда, Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ. А українські армійці поблизу адмінмежі з окупованим Кримом провели вишкіл артилеристів. Навчання пройшли на одному з військових полігонів Херсонщини. До них долучили підрозділи угруповання військ «Південь». Відпрацьовували, зокрема, як давати відсіч ворожим загрозам з боку моря. Артилеристи вдосконалювали взаємодію із іншими військовими підрозділами та опановували нові прийоми ведення бою.